Друзі, привіт! Прямуємо до Черкаської області, в місто Тельне, до клієнта, якому побудували 2 роки тому мережеву станцію під зелений тариф потужністю 32 кВт. Клієнт не так давно звернувся, побудували йому додатково гібридну систему. Тож познайомимо вас, покажемо, як ці станції працюють. Поїхали! Зараз часто замовляють взагалі переобладнання електростанції? Ну, доволі часто. Чому? Тому що якщо мережева станція в тебе є, це дуже круто, вона заробляє тобі гроші. Але якщо немає мережі, то інвертор просто виходить в помилку. Зараз такий час, що потрібна, необхідна людям автономність. Тому запитів доволі багато. Панелі є, ми використовуємо ті самі панелі, які вже є у клієнта, ми просто додаткове обладнання встановлюємо і таким чином, коли немає мережі у клієнта, мережевий інвертор відходить в помилку, а гібридна система працює. Запитує будинок напряму від сонця, якщо цього не вистачає, тяне за кебеш або заряджає кебеш. Тобто все в принципі просто, запитів достатньо. Їздимо, працюємо, будемо вам все показувати. Брали клієнта, буде через 15 хвилин, трошки почекаємо. З клієнтом поспілкуємося трішки пізніше, а поки я вам проведу невеличку екскурсію по сонячній електростанції. У нас декілька конструкцій тут встановлено. Дві на даху. Одна конструкція виварена на фермах, це як навіс у нас використовується. Ходімо далі. Так, тут у нас фотополе, використовували 400-ваттні панелі, виробник Leptone. По інвертору мережевий у нас тут встановлено 30-кіловатний Huawei. До речі, оце фотополе ми використали для гібридної станції. Тут 12 кВт у нас виходить. Якраз його ми підключили на гібридну станцію, на гібридну систему, інвертор 15 кВт. Це мережевий інвертор сонячної електростанції. Біля нього знаходиться група захисту, а гібридна система встановлена у нас в теплому приміщенні. Ходім покажу. В теплому підвальному приміщенні встановлена гібридна система, сам інвертор, MateBox, 3 АКБшки у нас стоїть, тут ємність кожної по 3,1 кВт-години. Їх 3, спільна ємність 9,3 кВт-години. Обов'язкова група захисту та заземлення інвертора також тут встановлено. В принципі, по обладнанню все. Давайте зараз поспілкуємося з клієнтом і почуємо від нього результати і відгуки нашої роботи і самої станції. Друзі, знайомтеся, наш клієнт Руслан. Забіжу назад, побудували ми станцію, повторюся, 2 роки тому. Був запит на мережеву станцію, 32 кВт по сонячним панелям, 30-кіловатний мережевий інвертор. Ви до нас не так давно звернулися з такою невеличкою проблемою, вийшов з ладу інвертор, гарантійний випадок, ми виконуємо свої гарантійні обов'язки, замінили по гарантії інвертор та встановили. І потім у нас з вами виникло, точніше у вас виникло додаткове питання. Ну так. Да. Яке саме? Ну, стати автономним. Стати автономним. Да. З вами прорахували гібридну систему. Так. Прийшли до такого спільного знаменника, що, враховуючи ваше споживання, прорахували вам 15 кВт-ний гібридний інвертор і 9 кВт-годин, повторюсь, казав так раніше, 9 кВт-годин по АКБ. Чи задоволені цією системою? Тестували, не тестували, вже знадобилась вона вам чи ні? Чи гроші на вітер? Ну, так вийшло, що вийшло, що я зразу її протестував, так як в мене була поломка на лінії підключки в рефі. І вийшло так, що прийшлося відімкнути будинок від електромережі. Спрацювала система чудово. 2 дні спокійно я жив без електрики від
від енерго, від Від Києва, обленерго. від обленерго, так. Да. Тобто абсолютно влаштувало, схватило на все. Тим більше в мене вся, весь будинок на електриці. І плита, і холодильник, і все. Тобто в мене немає газу взагалі. Тобто на електрику хватило повністю. Тобто станції ви? Задоволений абсолютно. Як спочатку прийшли до ідеї будувати ще мережеву станцію 2 роки тому? Не знаю. Чесно говоря, не знаю, як прийшов. Ну, завжди стремився бути незалежним. І, скажімо, такі бути більш-менш. Як правильно, не знаю. Ну, коротше, хочу завжди бути незалежним, щоб не залежати від побочних людей, побочних організацій і так далі. Надіятися тільки на тільки себе. Тільки на себе, так. Да. Зрозумів. 32 кВт, в принципі, така потужність дозволяє якісь кошти ще й трішки заробляти. Скільки там вона вам, ну, в середньому там в місяць, закриваючи ваше споживання, приносила там в літній місяці? Так от. В літній місяць 22-24 тисячі в минулому році. В минулому році 22-24 тисячі гривень, в принципі. Ну, це помимо того, що я ще не плачу за світло. Ви ще не платите за світло. Да. Тобто це дуже крутий результат. Ну, я вважаю. Так, да, дуже тренально. Добре, я задоволений. Так, що стосовно компанії нашої роботи, як правдивий немає бігом. Претензій взагалі, мені дуже подобається. Чому до вас звернувся і другий раз? Тобто мене влаштувало все. Круто. Дай влаштували. Можливо, якісь побажання? Процвітати. Працювати, да. Працювати. Да, у мене, щоб працювало, не ламалося. Саме дуже бажання. Дуже дякую за таке коротеньке інтерв'ю. Дякую, що приїхав. Дуже задоволений за співпрацю, за правдивий відгук. Будемо надіятися, що ваша станція буде працювати ще не один десяток років, надіюсь. Забезпечувати ваш будинок електроенергією. Надіюсь. Так, разом до перемоги, віримо в перемогу нашої держави. Все правильно. Дякую. Мирного неба. Саме перше. Друзі, сподіваюсь, наше відео вам сподобалося. Якщо будуть у вас виникати питання, обов'язково звертайтеся до нашої компанії. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!